Олександрові 43 роки. Перебуває у Центрі соціальної підтримки та адаптації вже 3 тижні. Вдалося влаштуватись на роботу різноробочим, розповідає Олександр. Каже, міський центр зайнятості щотижня розміщує актуальні вакансії. Сказали мені люди, що тут є адаптаційний центр, що тут можна помитися, і койка місця дадуть. Я прийшов, помився, дали нові речі, переоділи мене. Показали, де я буду жити, дали білизну, все. Ну, повністю накормили. Ну, так і живу тут. Коли людина звертається за ночівлею, її обов'язково перевіряє медичний працівник закладу. Ми людей направляємо обов'язково пройти флюорографію, це обов'язково. А далі їх оглядає наш фельдшер. Після огляду дають можливість помитись та чистий одяг. Далі оформлюють справу. Видають посвідчення центру, без якого неможливо зробити реєстрацію особи та відновити документи, розповідає соціальний працівник Валентина Жердецька. Ми надаємо реєстрацію місця проживання за нашою адресою. Беремо людину в першу чергу на облік, оформляємо документи, заяву, договір, наше посвідчення, індивідуальний план складаємо, що людині іменно потрібно в такій ситуації. От. І тоді, згідно цього обліку, ми робимо документи. Фінансується Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації з міського бюджету. Допомагають і волонтери. Приносять гуманітарний одяг, гуманітарне взуття. Ну, продукти харчування приносять. Ну, по-різному. У нас навіть буває таке, що люди особисто, от фізичні особи, можуть принести нашим клієнтам пирожки, печені в обід. Просто так, пригостити їх. Щодня, один раз на день, за кошти міського бюджету, ми харчуємо наших клієнтів. 3 рази на тиждень на безкоштовні для нас, ну, безкоштовно для нашого центру, за кошти волонтерів ми надаємо вечері для наших клієнтів. Окрім того, послуги ми надаємо санітарно-побутові. Це кожному з них надається ліжко-місце з чистою білизною, можна прийняти душ. Є також у нас в центрі психолог, юрист, паспортист. Щотижня працівники центру проводять соціальне патрулювання в місцях скупчення безхатченків і надають інформаційні послуги, запрошують клієнтів до центру. Якщо порівнювати з минулим роком, в цю саму пору в Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації було 30 людей. На даний момент часу в середньому ночує від 20 до 25 чоловік, каже Дмитро Старцун. Додає, що взимку у центрі, розрахованому на 40 ліжкомісць, доведеться встановлювати додаткові ліжка. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.